У студії будемо дізнаватись про сільську медицину Хмельницького району, а спілкуватись будемо із директором Центру первинної медичної допомоги Хмельницького району Леонідом Коцюбою. Вітаю. Доброго дня. Скажіть, пане Леоніде, скільки амбулаторій у Хмельницькому районі? У нас було 14 амбулаторій після того, як сталися зміни в громадах. На даний час у нас 10 амбулаторій. Скільки із них збудовано у межах державної програми «Доступна медицина»? Це збудовано 3 амбулаторії. Ми збудували, коли був в межах Хмельницького району, в тих межах і не був. Це Росошанська, Городійська, Лісогонівецька. І одна амбулаторія – це Перегінська, яка перейшла від Єрмолинецького району тепер до нашого центру. Всі вони вже прийняті в експлуатацію? Всі амбулаторії прийняті в експлуатацію, так. Амбулаторії будувалися із помешканнями для лікарів, так? Лікарі. А живуть там лікарі? Ну, на даний час є один лікар, який проживає, а решта амбулаторії, ну, я думаю, що там будуть жити лікарі. Були в області випадки, і ваші колеги в цій студії не раз про це зауважували, що амбулаторія збудована, житло начебто є, а лікарів немає. Не приваблює навіть те, що є житло і непогана нібито зарплата. Як зараз у Хмельницькому районі із цим справи? Розумієте, тому що крім житла ще повинна бути інфраструктура, розумієте, для того, щоб лікар міг. І це школа, це і дитячий садок для лікаря. Тому ми будували амбулаторії в тих селах, які перспективні, де велике населення. Наприклад, було 3 амбулаторії, ми не йшли по тому шляху, де в маленькому селу, в селі, де, верніше, ну, перспектива населення, розвитку невелика, тому ми будували в великих селах. Я думаю, що молоді люди, в тих селах є перспектива. Це Лісовірніці, Гвардійські, великі села, Росоша. Там є населення, і думаю, що там і будуть лікарі, там будуть жити. Взагалі, яка зараз ситуація? І з кадровим забезпеченням в амбулаторіях? Ситуація кадрова? Ну, в амбулаторіях у нас немає проблеми з кадрами забезпечення амбулаторіях. В амбулаторіях кадри є. Ну, проблема на фельдшерських пунктах є, скажімо так. Тому що важко молодій людині, вони не бажають працювати на ФАПах. Вони хочуть десь в місто, розумієте, в центрі. У нас було 40 ФАПів, на даний час 30 ФАПів, тому що ті відійшли до міської громади, а решта прийшли від Єрмолинецького району. Який спосіб вирішення цієї проблеми з кадровим забезпеченням у ФАПах? Ну, в ФАПах, якщо немає працівника на ФАПі, це виїжджають лікарі, графік виїздів, відповідно. Ми інформуємо населення, виїзд, коли, на який день, час фіксований, і таким чином виходимо з ситуації. Ну, а якщо якийсь випадок, виїжджають лікарі безпосередньо, тому що всі амбулаторії забезпечені транспортом, виїжджають до хворих, якщо це потрібно. Яку середню заробітну плату мають сьогодні лікарі у Хмельницькому районі? Це 14 тисяч. 14 тисяч, так. Деякі громади долучаються до цього. Ми працюємо з громадами, є план розвитку підтримки нашої, і ми одним із пунктів – це кошти громад, які виділяють на фінансування, в тому числі на заробітну плату працівників амбулаторії ФАПів. Тому що, ну, кошти Національної служби їх. Коштів завжди не вистачає на охорону здоров'я, розумієте, тому що медицина – це така галузь, яка потребує значних вливань фінансових. На зарплатах позначається кількість підписаних угод? Так, відповідно, так. Є у нас колективний договір, і там в колективному договорі приписано, що від кількості угод залежить заробітна плата лікарів, ну, відповідно, медичних сестер, тому що вони прив'язані до роботи лікарів. Так що це все так є. До слова, чи всі жителі громади, які входять до вашого центру, вже підписали угоди з лікарями? Ну, не всі жителі, тому що, по-перше, і місто Хмельницьке близько, і сполучення транспортне, не всі. Шепетівський центр ПМСД має 4 пакети послуг НСЗУ. Скажіть, у вас скільки і яких? Ну, це на основу нашої діяльності послуга, один пакет. Це пакет на вакцинацію. Ну, в стадії це, якщо буде туберкульоз, це буде туберкульоз. 3 пакети, а решту для первинки, там паліативна допомога, вона не входить сюди, тому що там потрібно мати фахівців, відповідно, це інша допомога. Обладнання, то, що необхідне, згідно табелі оснащення, ми забезпечені, і амбулаторії, і ФАПи. Ну, зрозуміло, що фінансування його завжди не вистачає, воно повинно бути покращене, тому що сільська медицина, вона потребує більше фінансування і повинен бути інший коефіцієнт, відповідно, для сільської медицини, тому що житель міський, це, по-перше, компактність проживання, це нагрузка на лікаря, це інші населені пункти, це доїзд, це все. Ну і, скажімо, захворність міського населення, вона нижча, ніж сільського населення. Це теж, це такий статистичний достовірний факт, він не тільки в нас, він і в інших державах теж. Цієї мережі амбулаторій і ФАПів, які є у Хмельницькому районі, достатньо для доступності медицини? Ну, так, можливо, так, воно достатньо, воно, скажімо, достатньо, але є проблеми організаційні, розумієте, що медицина, ця доступність, щоб вона, ну, її не похоронила бюрократизація. Є проблеми з інформаційними системами, які самі недосконалі, розумієте, от там з електронними направленнями теж проблеми, коли то висне, то інше. І от така от ця створюється
великий. От я вважаю, що ну, це взагалі воно повинно... Ну, не потрібно таку надбудову робити над лікарем, просто дати можливість діяти більш швидко і якісно.